«Укргазбанк» – один із трьох державних банків, який уже виконує програму з енергоефективності. За кілька останніх тижнів тут видали 5 кредитів на загальну суму 100 тисяч гривень. На ці гроші придбали твердопаливні котли, металопластикові вікна, мінеральну вату тощо. До речі, державна програма кредитування передбачає конкретний перелік відповідного обладнання та будівельних матеріалів. Купівля котлів з використанням будь-яких видів палива та енергії, крім природного газу. Радіатори опалення з терморегуляторами, вікна з двокамерними енергоефективними склопакетами з енергозберігаючим склом, рекуператори тепла, вентиляційного повітря, вузлово-обліку води гарячої і холодної, матеріали для проведення робіт з теплоізоляції зовнішніх стін, теплові насоси та сонячні колектори. Якщо йдеться про придбання негазового котла, держава максимально компенсує 5 тисяч гривень. На матеріали з утеплення дає більше – до 10 тисяч на одне помешкання. Фахівці «Укрексімбанку», який також розпочне кредитування за програмою енергоефективності, але наприкінці червня, розповідають, грошову компенсацію держава дає і житлово-будівельним кооперативам та об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, але вже на інших умовах. Строк кредитування за цією програмою складає від 3 до 5 років, в залежності від того, куди будуть спрямовані кредитні кошти. А саме, якщо це купівля обладнання, кредитування можливо до 5 років і власний внесок при цьому складає 30%. Якщо кошти будуть спрямовані на модернізацію, проведення ремонтних робіт з метою енергоефективності, значить власний внесок складає 40% і строк кредитування до 3 років. При цьому сума кредиту може складати від 10 тисяч гривень до 30 мільйонів гривень. Для отримання кредиту потрібно лише декілька документів, до прикладу, фізичній особі паспорт, довідки про ідентифікаційний код і доходи за останні 6 місяців. А ще необхідно показати рахунок на будівельні матеріали чи обладнання. Далі справа за спеціалістами. Приміром, Ощадного банку – третьої державної фінустанови, яка реалізує програму з енергоефективності. Приблизно за місяць тут видали більше 60 кредитів. Після прийняття банком рішення про надання кредиту, потенційний позичальник сплачує перший внесок у розмірі 10%, отримує кредит, надає документи, які підтверджують безпосередньо отримання товару, і останню чергу отримує відшкодування від держави. Сума платежу залежить від суми кредиту. Максимальна сума кредиту, яку може отримати людина по урядовій програмі з енергозбереження, становить 50 тисяч гривень. Фінансисти підрахували, в середньому пересічні краяни сплачуватимуть за цільовим кредитом з енергоефективності трохи більше тисячі гривень щомісяця. З одного боку, небагато, якщо йдеться про значне заощадження в майбутньому дорогого природного газу і втрат тепла. З іншого боку, з кожної зарплати доведеться віддавати банку більше третини. Адже статистика зафіксувала, середня заробітна плата в краї наразі ледь перевищує 3 тисячі гривень. Анна Михайловська, Віктор Кривий, Юрій Чорний для інформаційного випуску.